Катастрофа вже наступила, але її не всі помітили. З першого погляду тут затишно, гарно, але насправді ця місцина – зона надзвичайної екологічної ситуації. У Домбровському кар'єрі тони солі розчиняються у воді, роз'їдають землю, і вже зараз кар'єр затоплений шаром розсолів понад 100 метрів. Ще коли Віктор Андрійович Ющенко був президентом, він говорив на 20-метровому майданчику, який отут був прокладений. Зараз цього майданчика немає, він пішов під воду. Так само тут була дамба, яка також пішла під воду. Домбровський кар'єр з кожним роком все стає більш небезпечним. Екологи бідкаються, земля руйнується, а розчини солі уже дістаються до річки. За 150 метрів тече річка Сівка, яка впадає у Дністер. Ареал засолення просувається і до Лівниці, яка втрачає статус найчастішої річки Європи. У криницях вже почали виявляти хлориди. Назавжди буде виведений водоносний горизонт із використання. Криниці люди не можуть використовувати. Є загроза, що ціле місто залишиться без води, так як буде засолений водозабір, почнуть руйнуватися, по-перше, комунікація, а по-друге, вода стане непридатною для вживання. Після припинення діяльності підприємств перестали здійснюватись і заходи з підтримування гірничо-технологічних об'єктів. Хвостосховища, де відстоювались мінерали, теж закинуті. А все, що у них зберігається, іде, так би мовити, в маси. Приблизно 50% калію залишалося в хвостосховищах з видобутої сировини. Приблизно 45% магнію. Також тут залишалася еквівалентна їм кількість сульфатів, залишалася, тобто сірки, яка також є цінним компонентом і могла бути в добриві. Ну і майже весь натрій хлор, практично на 90%, він скачувався в хвостосховище і тут залишався. Уже 50 років ці розсоли течуть бездарно і безповоротно. Земля уже перенасичена цими мінералами. Колись люди віддавали життя за їх видобуток, а зараз їх можна просто збирати на поверхні. Але до солей тепер нема нікому діла. Насправді це не сніг, це сіль. За останні 50 років, відколи вже не функціонує це підприємство, мільйони тонн солей просто бездарно випаровуються в повітря, замість того, аби їх з користю використовувати на виробництві. Та не лише Калуш потерпає від потужного колись підприємства. Кропивник, Мостище, Пілу, Сівка і Верхня. В усіх цих селах якість питної води не відповідає вимогам. Ба більше того, через вимиті солями тунелі там, як і в Калуші, просідає земля. Особливо бідкаються жителі Кропивника. Є 3 або 4 провальні воронки. Злодійня розкрадає оті несучі, мізерні несучі конструкції. І якщо, не дай Бог, буде провалля під час повені і перекриє тунель, 2 дні, 722 номери, ну може не всі, бо є вище, але більша частина села Кропивник буде просто затоплена. З території шахтних полів треба виселити понад 4 тисячі жителів. У Калуському районі просять область допомогти розробити генеральний план навколишніх сіл, а також комплексно дослідити проблему Домбровського кар'єру. В обласній раді вже приблизно підраховують вартість цих робіт. 850 тисяч на складання генеральних планів сіл Сівка Калуська і Кропивник. І Б. Залежно від того, як буде поданий запит, але це, напевно, буде виносити десь порядка 2-2,5 мільйонів. Якщо він поданий, будемо його розглядати, екологічний запит на проведення комплексної екологічної експертизи ситуації в гірничо-промисловому районі Калуша. Насправді, без комплексного вивчення території Калуського гірничо-промислового району і всіх тих шкод, які завдають мінерали, експерти не можуть спрогнозувати чіткий план дій, що робити далі. Тому зійшлися на тому, що спочатку клопотатимуть про виділення коштів на вивчення масштабів катастрофи, а вже потім шукатимуть шляхи її вирішення. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».